Війна не вибирає, коли людина має загинути. Чи день народження, чи він молодий, чи він старший. Було таке, що ми хлопця вже забирали, і йому телефон був включений, і дуже багато дзвінків, був день народження, і всі хотіли привітати його, а вже не змогли. У нас є такий чудовий чемоданчик. В ньому, в принципі, все, що потрібно для ексгумації тіла. Зіп-пакети, ось такі бірочки, стяжечки, всякі скребочки, метелочки для розчистки тіла. Така ленточка для обгороджування. Ну, так як ми працюємо зараз в условиях дуже приближених до бойових, то ми це трошки сокращаємо цей процес. Ну, я взагалі не військовий, щоб понятно. Я працюю на волонтерських засадах. Ну, моя організація працює на волонтерських засадах. Чому працюємо? Тому що ми працювали до цього, у нас був пошуковий загін по Другій світовій війні, ми працювали. Ми маємо опит в цих ділах, скажімо так. Буває, військові нам дають інформацію, десь когось знайшли, або частіше за все це дають інформацію побратими, які де загинув, де пропав безвісті. І по цим координатам тоді їдемо шукаємо. Сівіки в бригадах збирають інформацію, передають на центр, а центр вже дає нам точки для пошуку. Вчора поймали місцевих, там побалакали, вони дали 2 точки. Недавно знайшли, думали, що наш по формі, не по формі, а по ботинкам. Ботинки були видно. І штани були не орковські, такі не уставні, а по фіналу оказалось, що це якась спецура їхня. Я ж кажу, що працюємо виключно на волонтерських засадах. Так, день. О, щось. Все, беремо цей. Весь чемодан не беремо, Ні, я понял. лопати не треба там. Перчатки. Перчатки я взяв. Я? Все, пішли за мною. І це, чуєш, Петь, з ящика щотку візьми. Щотку. В ящику щотка спеціальна є. Метлу, мабуть, теж. Метлою хорошо. Так, будемо це все фотографувати. Бо я знаю, що, наприклад, як по 95-ки, то по зубах опознали, по стоматологічній карті. Зараз совочок ще один принесуть. Зараз совком будемо, але тут краще розчищати його дуже обережно. Рука, так? А що відомо про того бійця? Зараз побачимо. Може, з ним якісь документи. Тут то ми шукали одного бійця. І саме в цій місцевості раніше не знайшли. Це у нас Ямпіль, да, саме ближче тут? Так, да, Ямпіль. О, запах пішов. Шеврон. Десантура, я ж казав. Солдат. Ага. Телефон. Телефон, давай сюди. Цілий вообще все. Уже считай, що пізно. Подожди, вот тут документи є. Да, всі є. Я тобі скажу, це найлегший варіант. На, туди, прокопай. Зараз прикрив. Саме легший варіант. В піску, майже поверхневий, з документами. Та я кажу, в мене був план сюди зайти з кінологами ще раз. Ми підірвалися, кінологів нема. Все. У мене в Богородичне було желання зайти. У мене все було, це тих, що ми з першого разу не знайшли, виходить. А цієї точки в мене не було, кстати. Так, цю бірку на ногу цепляй.
наліво. Що, дякую вам, хлопці. На одне п'ятно буде менше. Дякую. Та пішло по дорозі. Прямо до машини в'їдемо, що Та блін, а ти йшов сюди? Да, я ходив. З 2010 року я займався пошуком загиблих військовослужбовців часів Другої світової війни. Потім у 22-му році я був в Полтавському батальйоні ТРО, і в травні місяці мені запропонували зайнятися пошуком зниклих безвісти військовослужбовців Збройних сил України. Я погодився, тому що я вважав, що я тут зможу найбільше користі принести. Ми, як пошуковці з Другої світової війни, ми зараз намагаємося не допустити тих помилок, які допустили після Другої світової війни, коли дуже багато залишилося військовослужбовців не поховані, які лежать в ярах, на полях, в окопах. Тому ми намагаємося зараз по свіжих слідах знайти кожного нашого військовослужбовця. Ну і також кожного військовослужбовця країни-агресора. Я думаю, що це ще робота на роки. Тому що ми навряд чи ми зразу зможемо всіх знайти. Потім прийдеться ще раз заходити на ці території, коли вони будуть більш безпечні сюди, більш широкомасштабні пошуки проводити. Ну, а також ми будемо опрацьовуємо списки військових частин і будемо розуміти, чи залишилось на цій території ще не знайдені наші військовослужбовці. Тут безпечно? Безпечно, безпечно. Я ж перший йду. Так ви то перший йдете, але близько до мене. Вон звідси, бачиш, діставала командира танка. А там другий танк. І вон єлі-єлі його видно. Газпромбанк. Армія Росії. зарплатна карточка. Угу. Ось тут ми одного ще забирали. Росіянина. Бачите, це ошметки. Від одягу, від бронежилета. А ну, давай глянемо в цей в башню, там нікого немає. Що за пошов такий? Вон дивись, кость горіла. Ось кістка. Такий, як і запах трошки є. Ось дивись, кості, дивись. Настя, іди сюди, ось дивися. Ось останки є. Іди сюди. Ось дивись. Це мають навідник. Ну он дивись, дивись, таке як плоть оце, бачиш? Да, бачу. Внизу. Ну і під низом там видно. І отам, дивись, бачиш, Там круг. щось викопати можна, да. Угу. І ви оце навіть такі рештки забираєте. Так, ми всі рештки забираємо. Ну, тут з одного фрагмента є. А по ньому можна встановити? Ну, і, наскільки я дивлюсь, кістка не дуже горіла. Ну як, в принципі, ДНК витягнути можна. Як би сказати, ну це ж не по-християнськи залишати залишки, навіть якщо це і ворог. Зараз то ми в основному шукаємо тих, хто загинув. Ну, годичної давності, по суті. Апрель, март-апрель прошлого Це года. зазвичай залишаються вже тільки скелетовані тіла, і то не повністю Ну да. кучка. А ми працюємо вже рік на волонтерських засадах. Ну, вже як
хотел сказать матюком, но не скажу. Хорошо, что жена нормально к этому относится, и нужно сказать, что спонсирует это все дело. Потому что может, до того, как вот сделали организацию именно вот юрлицом і почали вже збирати пожертви, скажімо так, від людей, то 90% все було на моїх плечах. При тому, що думаю, що в військових є можливість це все зробити правильно, ну, на жаль, не все так хорошо. Ми робимо одну справу, тільки ми захищені, а хлопці не захищені. Проблема в тому, що немає зв'язку між Генеральним штабом і нашим підрозділом. Була договоренність, що ми цілий місяць повинні тут бути. Ну, якось так воно. Кушати хочеться просто і сім'ю кормити треба. А ще треба якось добити топливо і за щось відремонтувати машину, як мінімум. Тому не виходить працювати 30 днів. А Генштаб не забезпечує? Нічим не забезпечую взагалі. Від слова. Крім як словами ви повинні, нас нічим не заохочують. А що, слова вдячності що не проходять? А? Слова вдячності не проходять. Вдячності? Так я ще не чув. Може би пройшли, але поки не чув. Ми ж не за слова працюємо, ми за ідею. Пошукова команда в них є, по штатки вона в них мала бути і має бути. Ну, а мені з травня місяця розповідають, що посади пошуківець в армії нема. Ну, за рік нічого не помінялось. Взагалі. А чому залишаєтесь? Тому що хтось же ж потрібен це робити. Ідея, вона завжди веде. Ні, ну, Від ситуації. навірно, тому що ми шукали загиблих по Другій світовій. Навірно, тому. Тому що, ну, людина повинна, знаєте, як, людина залишається людиною, поки вона знає свою історію і має гарну пам'ять. Війни случаються не тому, що щось хтось, а тому, що люди забувають, як воно хреново війною. Інколи навіть серед військових РФ є, скажімо так, військові, які поважають наших військових, які загинули. Ну, є, звісно, Є є таке, моменти, що страшно дивитися. є моменти, коли дійсно Як і палили. Або спалили, або як 7 чоловік витягли на дорогу і переїхали Да. їх танком. Або Ну, як це наших витягували в поле. Взагалі навіть трудно цих це представити. поранених. А де це було? Там в Богородичному було. Так, ну, їх повбивали в лісі, і це треба витягти їх, ну, винести. Ну, що таке тіло виносить? Хто зна звідкіля тягнути його на дорогу, щоб переїхати танком. Ну, це взагалі навіть за гранню какого-то здравого смисла. Сьогодні зі сторони Богородичного, зі сторони Лиман. Це різні бригади привозять. А як я казав сьогодні, слава Богу, небагато. Дощ. Але то так рідко так буває. Так дуже рідко. Все рівно наші хлопці зараз в обороні стоять, то в загальному наші втрати порівняно зі всіма це дуже мізерні. І так, ну, але навіть якщо один загинув, це також втрата. Чиясь дитина, чиїсь син, чиїсь батько, чоловік. У нас було таке, що на сам день народження. Або тільки вчора був день народження. На різні випадки. Було таке, що ми хлопця вже забирали, і йому телефон був включений, і дуже багато дзвінків, був день народження, і всі хотіли привітати його, а вже не змогли. Як кажуть, війна не вибирає, коли людина має загинути. Чи день народження, чи він молодий, чи він старший. Хлопці наші інші бригади так, відвозять на остаточне місце пакування.
у Львів, Запоріжжя, Миколаїв, ну, Харків. Залежить звідки військовослужбовець, де його будуть хоронити. Мені приходилося відвозити і у Львівську область, Вінницьку область, Закарпатську. І коли віддаєш рідним, коли бачиш цих заплаканих дітей перед днем, то дуже тяжко так воно на серці і на душі такий камінь лягає, що ось відчуваєш таку відповідальність, що загинув цей хлопець. Забирав своїх друзів, відвозив додому, які воювали. Ми були з ними дуже довго знайомі. І це дуже тяжко, коли ти його дуже знаєш, давно знаєш, і тобі треба його забрати. Ти згадуєш собі, як ви там познайомилися, як ви жили, як це все. Ти знаєш його рідних, ти знаєш його жінку, дітей. Чим він займався, і тоді так все воно в голові просто так згадується, перевертається. І думаєш, от людина закінчила свій шлях. У 21 столітті війна. Так, важко, але воно, як кажуть, входиш в колію, так? І тяжко з вечора приїжджаєш, лягаєш там. Дзвінок до рідних. У мене є маленький син ще який. Щодня дзвонить, питається про ситуацію, все нормально, все. 4-5-0, він так вітається, бажаю йому здоров'я, бажаю міцного. От. І знаю, що замучений, але все рівно рано треба вставати і рано треба працювати, то рано треба виїжджати. Також та автомобілі не витримують, а людина ж тим паче. Люди кажуть, от я не вмію воювати, що я там буду робити, так? Тут потрібні різні фахівці, різного рівня. Я ж кажу, від бухгалтера, лікар, водій автобуса, ну, поварі. Я тільки чую такі слова, і я зразу просто нічого не говорю. Мені шкода цього здоров'я, шкода своїх нервів, з ними спілкуватися, їм щось доказувати. Дуже багато було там і спілкування, і дзвінків, казати, от там, як прийдуть до мене до Львова під хату, тоді я вийду, тоді я буду. А я не готовий ще, я там не вмію чи ще щось. Дуже багато людей не вміли, і так само, як мої брати не вміли воювати, не були в армії. Так само, як мій син не вмів воювати, був штурмовий. Я також ніколи не займався евакуацією, але це війна, і кожен має внести свою якусь там частину для того, щоб перемогти. Тому що вже як прийдуть в Київ, у Львів, тоді вже не треба буде комусь допомагати, тоді вже буде досить страшно і там.